Вітаю вас в ефірі програма «Знати більше». Нова ера телебачення впевнено завойовує світ і Україну, зокрема. До 2015 року наша країна зобов'язалась перейти на цифрове мовлення. З 1 березня цього року і телеканал ТВ4 уже мовить у цифрі. Про переваги сучасного мовлення, про те, як не залишитись без телебачення, як прийняти цифровий сигнал, а також про інші нюанси, ми поговоримо сьогодні у нашій програмі. До студії ми запросили фахівців. Михайло Зубик, представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Вітаю вас, пане Михайло, в нашій студії. Роман Макар, директор тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Вітаю вас у нашій програмі. Ярослав Капустинський, головний інженер телекомпанії ТВ4. Вітаю тебе, Ярослава. 43-39-00, телефон студії прямого ефіру. Виникають запитання, а я думаю, вони виникнуть у вас. Телефонуйте, наші гості готові відповісти. Також беріть участь в інтерактивному опитуванні. Вона зараз з'явиться, запитання з'являться у вас на екрані. Шановні гості, що це за телебачення таке цифрове, яке ще називають Т2? Пане Михайле. Ну, насамперед, дозвольте привітати вас. Привітати вас і всіх жінок у вашій особі з наступаючим святом. Святом весни, кохання, ніжності, любові. І хай щастить вам у всьому. Дякую. А по-друге, привітати з початком цифрової ери вашого телеканалу. Так, телеканалу. Я невеличкий відступ зроблю, мушу зробити, бо рівно рік-два роки тому, от майже в такому складі, Роман Володимирович, я після наради у Львові регіональної про цифрове телебачення, після оголошення конкурсу на цифрове мовлення, ми зібралися, обговорювали, і десь колектив ТВ4 представляла директор Юлія Миколаївна, і відчувався в її голосі, і тривога відчувалася, і збентеженість, і якісь хвилювання, звичайно, було за те. Перш за все йшлося про те, чи вдасться отримати ліцензію. Ну і буваючи на інших нарадах високого представництва, я постійно бачив і був свідком того, як Юлія Миколаївна знаходила такі аргументи, щоб переконати всіх, що канал ваш гідний справді того. Ну і я, як представник, звичайно, підтримував ваш канал, бо розумів, що справді це хороший, достойний канал. І просто хочеться щиро привітати вас з початком цифрового мовлення, розуміючи при цьому, що це не просто і фінансово, і матеріально, і так інше. Але тим не менше, ви вже колектив загартований, і вам все під силу. Я думаю, що тільки побажати успіху вам доведеться. Дякую. Я хочу сказати, що після того ефіру було просто шквал запитань до нас про те, здавалося такою нездійсненною ця мета, до якої ми маємо дійти. І було дуже багато запитань, на які і ми недобре знали відповідь, не знали, будемо ми в цифрі загалом чи не будемо. Сьогодні це вже факт. Ще багато запитань залишається. Я перепрошую, багато запитань є, але всі розуміють, що цифра – це процес незворотний, що цифра – це передусім якість, це якщо вже є сигнал, то він є хороший і в місті, і в віддаленому селі. Про що справді тоді говорилося? Інше питання – покриття. Ну, але це інше питання, більше, і, власне, це дуже гість. Важливо, але другий гість. Так, Роман Володимирович готовий на це відповісти. Справді, коли ми говорили про цифрове телебачення, казали, що це не досягнуто, і сьогодні в наших глядачів дуже багато запитань, і, власне, тому ми і вас всіх покликали, щоб відповісти, що для вашого концерну перехід на цифру, що це означає, і які зміни сталися в телепросторі у зв'язку з введенням цифрового мовлення? Ну, перш за все, я хочу долучитися до тих вітань, які вже прозвучали сьогодні, і привітати жіноцтво Тернопілля з наступаючим святом. А відповідно до цифрового телебачення, ну, скажу декілька слів, чому взагалі всі країни були змушені перейти на цифрове телебачення. Справа в тому, що що частотний ресурс, це як і будь-який природний ресурс, він має свої межі. Як обмежені запаси вугілля, нафти, води прісної, так само обмежені запаси, які виділені для телебачення в аналоговому стандарті. В аналоговому стандарті телебачення більше розвиватися не може, оскільки весь частотний діапазон зайнятий. І в зв'язку з тим було прийнято рішення перейти на більш прогресивний стандарт цифровий, де на одному каналі можна транслювати декілька телевізійних програм. Ну, Україна, вона країна унікальна завжди, вона дозволила собі перейти зразу на самий складний стандарт,
в цифровому телебаченні – це DVB-T2, MPEG-4. На сьогоднішній день в повністю в такому стандарті працює тільки одна країна – Англія. Ну, самі розумієте, що фінансові ресурси наших країн дещо відрізняються. І тим не менше, тут треба віддати належне компанії Zeonboot, яка стала провайдером, першим провайдером в організації цифрового телебачення. Вона запровадила самий складний, технологічно складний, самий дорогий стандарт, але який дає самі вагомі результати в формуванні телевізійного сигналу в Україні. Поки що вам дякую. Ярославе, для ТВ4 перехід на цифру що означав, що нам потрібно було придбати, що вивчити, якими знаннями, якими вміннями ви збагатилися, і що тих два останніх місяці для вас означали, для технічної служби нашого каналу? Ну, ми насправді готувались і до того йшли 2 роки. Спочатку був один конкурс на пенсії, який ми не виграли, потім в жовтні минулого року, попереднього року, ми отримали все-таки ліцензію. Тобто ми готувались, ми мусили доказати всім, що ми достойні цього звання, тобто ми достойні цієї ліцензії. Ну, також останніх 2 місяці ми інтенсивно нарощували технічне забезпечення, дещо підівчались, дещо там щось освоювали нове, то що для нас було. Тут дуже багато годин потрачено, тобто по налаштуванні, по підготовці. Яка техніка, якого рівня сьогодні в нас є? Ну, придбані апаратні комплекси дуже високого рівня, тобто що ми можемо похвалитися, що все-таки ми змогли придбати собі таку техніку, що не кожна така компанія може придбати таке. Тобто це є відомих там виробників світових. Я навіть знаю, що ті, хто продавали нам цю техніку, вони не зовсім розуміли, як нею користуватися, бо досі її ніхто ще не купував в Україні. Це правда? Так. Правда. Повернемося до ліцензії. От кажемо, що за другим разом нам вдалося довести те, що ми варті того, щоб мовити у цифрі. Хто ще претендував і які були критерії відбору? Ну, претендували і інші організації, тобто з поза меж області, які вважалися регіональними, бо вони претендували на невелику кількість передавачів, на невелику кількість території. А крім того, ще одна телекомпанія «ІНТБ», ну, яка, на жаль, скажімо так, бо добре, коли є більше гарних, міцних організацій, коли є конкуренція, і тоді з'являється якість і продукт хороший. Але, тим не менше, можна сказати, що все-таки по одному вільному місцю в кожному з мультиплексів залишилося в п'ятому мультиплексі, п'ятому, де для місцевих передбачено організації в 4 із 5 населених пунктів. В Бережанах місце, оце восьме місце, так, зайняла, чи четверте з місцевих зайняла Івано-Франківська організація. Вони там ближче до цієї території. Ближче, вони навіть не стільки нас, як вони хочуть себе тим передавачем покрити частину території Івано-Франківщини, бо рельєф там ще складніший, ніж на нашій території, оце однозначно. Так що інші 4 місця, інші 4 населені пункти – це Тернопіль, Бучач, Кременець, Чортків, поки що по одному. Присутність місцевих мовників була обов'язковою? Чи можна було обійтись без них, чи є такі регіони, де не враховано те, що потрібен місцевий мовник? Важко говорити, місцевий мовник вкрай необхідний, але тим не менше є випадки, коли місцевий мовник лишився, як каже, за дужками, от, скажімо, сусідів чернівців також. Просто врахували можливості, мається на увазі, крім одного, бо обласні державні телерадіокомпанії виграли у п'ятому позу, не поза конкурсом, на конкурсній основі, як і всі, але виграли всі. Ну і фактично це є мережа другий. Як кажуть, мережа друга цифрова в Україні. Бо... Ну і питання, яке я задавала, яке я ставила, критерії відбору. Що треба було довести? І, треба власне, було, ви кажете, Юлія Миколаївна... Творчу спроможність, вести мовлення 24 години на добу і, можливо, не в останню чергу, далеко не в останню, фінансова спроможність готувати програми, закупити от таку техніку і
платити за поширення сигналу, платити, як ви і всі тепер знають, подвійну плату поки що, оскільки доводиться платити і концерну, і доводиться платити оператору Зеонбуд. Поки не буде, настане той момент, коли буде дану команду вимкнути аналогове мовлення. Тоді залишиться один оператор і буде оплатити тільки йому. Справа в тому, що ця ситуація не критична. Це на сьогоднішній день впроваджено 4 цифрових мультиплекси. А взагалі для кожного регіону прораховані 8-10 частот, на яких в майбутньому можна буде формувати мультиплекси. Просто на сьогоднішній день нема можливості їх запустити, тому що для того, щоб запустити ці прораховані частоти, потрібно виключити аналоговий сигнал. Тобто цифрове телебачення на тих 4 мультиплексах не завершається. Тут на сьогоднішній день є можливість транслювати 32 канали, зараз транслюється 28, якщо в загальнонаціональному масштабі, з можливістю нарощування 20 програм ще в тих 4 мультиплексах. А потім ще додається 4-6 мультиплексів, так що є попит буде задоволений усіх. Ну, як і в будь-якому бізнесі, якщо є попит, то пропозиція завжди буде. Сьогодні що відбувається, нагадаємо глядачам, вони можуть дивитися телевізор так, як і вони дивилися в аналоговому умовленні, можуть дивитися вже у цифровому. Чи в вашому концерні зараз важче працювати, коли йде оцих 2 сигнали? Подається, ну, приймається. Ми технічна служба, нам нарощування програм, нарощування... Це не складно. Технологічне обладнання для нас це тільки плюс, тому що чим більше обладнання ми обслуговуємо, тим більше заробляємо. Гірша справа для компанії, тому що їм приходиться платити в 2 стандартах. Вам теж довелось нову техніку придбати? Ну, нова техніка в цифровому телебаченні придбана компанією Зеонбуд. Тобто все це прийшло. Їхні капіталовкладення, вони склали більше 130 мільйонів доларів. Угу. Закуплено 169 передавачів, які вже впроваджені, транслюють. Для населення це великий плюс, тому що якщо раніше вони могли дивитися там 3, 4, 2, 5 програм і в досить низькій якості. Як кажуть, сніжить, так, да. Зараз картинка. А зараз, значить, хто вже дивиться цифрове телебачення, то він вже сам бачить, яка різниця. Це висока якість картинки, висока якість звуку, різко наростилася кількість програм. Ну, від 2-3 до 30, до 28. Тобто все це робиться для населення України. Угу. Переваги цифрового мовлення, Руслав, чи можеш розказати детальніше, що от просто було так, стало так? Ну, ми підготували також відеоряд, який ми пізніше покажемо. То можемо зараз показати, в принципі. Якщо ви готові, включіть нам, будь ласка, відеоряд відзнятий. Будь ласка. Так, що, які переваги? Оце що? Ну, це ми відзняли відео. З ролика, соціального ролика, який транслювався по всіх каналах, і зокрема і нашому, йде детальне пояснення, як підключитись до цифрового мовлення. До цифрової мережі. Так, це ми от зараз підмикаємо приймач до телевізора. Важливо не переплутати штекери? Ну, важливо, щоб не переплутати відео сигнал із звуковим сигналом. Це ми зараз підключаємо антенну, вмикаємо телевізор. Вибираємо вхід низькочастотний. Насправді бабуся, яка була показана в ролику, здатна оце зробити? Це посильно для бабусі? Ну, от недавно ми зустрічались з дідусем, але йому не вдалося підключити, тому що... Ви йому допомагали, ми так? Ми йому допомагали, ми ще йому допоможемо до кінця, там в нього виявилося в телевізорі просто відсутні RCA-роз'єми. Ага, тобто були нюанси, які... А якщо все присутнє, то без проблем виключається? Ну, без проблем, так. Автоматично. Далі. Підключили. Що ми бачимо? Ми вибираємо це саме. Це вже налаштований. Маємо 2 монітори, так? Оцей це... зліва, це є аналоговий сигнал, тобто який ми зараз приймаємо. У нас є одна антена, але розділена 2 телевізори. Це є цифровий з правої сторони. Справа. От маємо. Можемо порівняти 2 картинки. Відчуйте різницю. Ну, зараз буде крупним планом. Це наш новий логотип. Так, вже в цифровому форматі. До речі, ми змінили і наші заставки. Вони теж схожі. Ми змінили також одночасно до 1 березня додали змін і до нашого вебсайту. Що змінилося на вебсайті?
змінилось оформлення, змінилось багато різного функціоналу, багато нового, біжуча стрічка. Також там більш інтерактивніший став, так. Багато нового відео. Ну, давніше ми забезпечили онлайн-трансляцію, що нас можуть дивитися по всьому світу. Що цього разу картинка в зв'язку з введенням цифрового телебачення покращилась? Картинка покращилась, безперебійність збільшилась. Ну, ми ще працюємо, удосконалюємо, ще щось нове придумуємо. Угу. Тобто завжди працюємо. Це такі технічні можливості, технічні, я ще додам, творчі, це, ми організовуємо конкурси. Найближчі конкурси, як ми повідомляли в нашому сюжеті, це буде конкурс, який оголосила програма «Baby Boom». Тож стежте, дивіться, будь ласка, заходьте на наш сайт. Він став більш функціональнішим. Ну, власне, продовжуємо нашу розмову. Хто сьогодні вже може дивитися? Ви кажете, хтось дивиться. Хто, власне, дивиться? Пане Михайло. Дивиться той, хто придбав. Так, хто придбав. Телетюнер. Хто придбав? Угу. Питання складне. Можна сказати, скільки людей, які отримали на пільговій основі, тобто безкоштовно отримали. Так сталося цього разу, так, що пільговики першими отримали. А скільки, я, наприклад, не знаю, хто може, статистика, напевно, може сказати, можливо, угу. Скільки через торгові мережі люди вже мають, придбали собі, але я можу навести цифри саме цих, хто сподівався і ще дехто чекає на отримання безкоштовного. В області було подано понад 34 тисячі заяв пільговиків. Як сьогодні, дві третини отримали, чи яким чином? Ну, от цифра. Через Укрпошту останні дані. 19 758 надійшло. Отримали 18 871. Я уточнив, чому така різниця в їх зменшення. Де в кого не точні адреси, а декого просто немає, хто мав ці пільги. Просто вже немає з нами, і тому вже сім'я вже не зможе, на жаль. Тобто насамперед ті люди і люди, які, власне, за свої кошти придбали, так? Захотіли зразу бути через в цифрі. Купили або отримали безкоштовно. У нас є глядач на зв'язку, давайте послухаємо. Добрий вечір. Зірвався телефонний дзвінок, нічого, телефонуйте, ми чекаємо. 43-39-00, якщо у вас є запитання, телефонуйте, будь ласка. Коли ми говорили про те, що національна цифрова телемережа сьогодні, чи вона остаточно сформована, пане Михайле, це до вас запитання. Ви казали про те, що є ще можливості, чи буде третій конкурс, чи хтось ще виграє. Так, значить, ми говорили, що в області в нас 4 місця є в 5-му мультиплексі у 4 населених пунктах. Загалом по Україні 122 місця є. І ось недавно була нарада, буквально тиждень тому на Франківщині, всеукраїнська нарада керівництва Нацради з представниками в регіонах. Якраз головна тема була особливості впровадження цифрового мовлення в Україні на сучасному етапі. 122 місця ще є, і якраз планується десь цією весною провести ще один конкурс для того, щоб заповнити. Тобто тепер ще можуть боротися. Повністю. Тобто ліцензування буде продовжуватися, і ще є шанси в організації потрапити і якраз отримати ліцензію на цифрове мовлення. Сьогодні 32 канали в середньому працює, так? Ну, це максимальна кількість, яка може бути. Я думаю, що в принципі максимально скільки зараз може бути проліцензованих 29. От в Тернополі і інші. Слухаємо глядача. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Питання. Слухаємо. Алло. Слухаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Я інвалід другої групи. У липні місяці оформив на тюнер. На Лисенка там. Обіцяли крайній срок у листопаді місяці. Зараз уже березень, а нічого немає. Дякуємо. Пане Михайле, чи вам відомо якісь терміни, коли це буде і що? Чи ви нічого не можете? Ми про це говорили немало. В принципі, телетюнери і забезпечення технічної Національної ради менше стосується. Національна рада займалася ліцензуванням, але тим не менше, я переймаюся, як і кожна людина, я стараюся ту інформацію збирати. Ситуація стартова була така. Держава сказала, протягом 2 років забезпечить безкоштовними телетюнерами пільгові категорії. Спочатку вивчилася потреба, скільки таких людей є. І в результаті десь трохи менше, як 1,5 мільйона, може трішечки відсіялися. До 1 липня повинні були здати заяви, до 1 липня. І я вже сказав цифру, понад 34 тисячі заяв саме від нашої області пішло. І
в тому ж минулому році в державний бюджет було закладено спочатку 320 мільйонів гривень, а потім ще 100 мільйонів, оскільки десь там мито ввізне зросло, подорожчали ці телетюнери. І планувалося в перший рік десь половина із тих пільгових категорій населення отримає, і в 13-му році ще. Ну, поки що, скажімо так, цього року не в бюджет державний не закладено коштів, але тим не менше забезпечення відбувається. І чоловік, наш глядач, сказав, що він в липні подав заяву. Ну, скажімо так, перед першим днем липня подав, то я думаю, що можливо, навіть не всі отримали, хто ще і в квітні, чи в травні подавав. Бо різні є особливості. Можливо, навіть і такі нюанси, як було таке запитання, чи ви користуєтеся послугами кабельного телебачення. І виявляється, якщо людина писала, що користується, тепер її просять почекайте трішечки довше. І ще є питання, чому така десь трошечки затримка. Як мені пояснюють, от зразу, випустили певну кількість, закупили певну кількість цих приймачів, перетворювачів, телетюнерів, і пішло в продаж, ще попит не такий, бо зараз люди купують і доводиться чекати, щоб поповниться знову. Доробити, довиробляти і знову поставити в нашу державу, щоб могли люди, в тому числі і пільговки, отримати ці. Я хочу сказати, що це питання і на контролі у нашій програмі «Провінційні вісті». Ми обов'язково будемо стежити і спілкуватися з представниками соціальних служб. Я думаю, ми вас повідомимо, коли, власне, буде нове надходження. Так, Наталя, я думаю, кожен з нас може сказати, а ви в першу чергу, що всі зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше та критична точка, коли буде забезпечено більшість населення, переважно, абсолютно більшість населення телетюнерами, щоб ви все-таки дійсно не тягнули подвійну ношу. Так. Я казала на початку програми, що до 2015 року ми зобов'язалися, але Нацрада, власне, звітує з Києва, що, мабуть, і швидше, якщо такими темпами все піде, і, власне, телекомпанії зацікавлені в тому, я думаю, люди... Десь навіть проходила така інформація, що, можливо, до кінця 2013 року. Ну, я думаю, що ні. Думаю, що все-таки реально. В 2014 році. Романе Володимировичу, хочу запитати вас, чи всі, от якщо зараз підключити цифрове мовлення в будь-якому селі, в будь-якому місті, чи всі бачать ось ті сигнали, які заплановані там, бачите, чи є якісь перешкоди? Ну, перешкод немає, але, власне кажучи, зона покриття тих 5 перетворців, які зараз встановлені в нашій області, вони не повністю охвачують нашу область. Це просто завершений перший етап впровадження цифрового телебачення. Далі воно буде продовжуватися і будуть покриватися зони, які на сьогоднішній день не покриті. Локальними мультиплексами. Да, саме більша проблема в нас на півдні нашої області. Вони і в аналоговому не покривалися, да, власне, нас і не бачили. А зараз, мабуть, ще менше. Так. Є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можна підключити телетюнер цифровий до телевізора ще радянського виробництва, де є вхід на відеомагнітофон? Дякуємо. Ярославе, до тебе. Ну, як бачите, у нас ми проводили сьогодні дослід, чи можна назвати це експертиза. От лежить тюнер такий, стоїть у нас на столі. На жаль, цей тюнер не має такої можливості, щоб підключити його до телевізора радянського виробництва. Для цього потрібно модернізацію проводити телевізора або заміну на новий. Наступне запитання, чи завжди потрібно міняти телевізор чи антенну? Який не потрібно міняти? От ці потрібно, а які не потрібно? Не потрібно міняти телевізори, які мають мультимедійний аудіо-відео вхід, це роз'єм RCA або SCART. Тобто тоді не потрібно міняти. Можливо, тоді, якщо люди зараз придбали собі телевізори, які вже мають і вмонтований цифровий тюнер. Тобто, поверни, будь ласка, приставку, то мені підказують наші відділ виробництва. Так, покажи, будь ласка. Отакі роз'єми, зверніть, будь ласка, увагу, яке це має бути. Чи можна, може, хто може порадити людям, чи можуть до нас телефонувати, де можуть дізнатися люди про те, що їм купувати? Ну, можуть дізнатись в торгових мережах, які розповсюджують. Також можуть телефонувати до нас. Ми обов'язково дамо відповіді, які цікаві. Телетюнерів з'явилося багато на ринку і кажуть, що не всі підходять, і люди скаржаться на те, що їм можуть підсунути щось неякісне або якісне, але їм не підходить для цього. Де вони мають купувати, чи є якісь стандарти? Ну, на нашому ринку, якщо я не помиляюсь, продається зараз 4 моделі
тюнерів, які сертифіковані, мають наклеєчку таку Т2. Тобто, якщо на них є наклеєчка, тобто вони працюють, тобто вони Т2 – це гарантія того, це гарантія щоб того, що він цифровий тюнер і зможе глядач дивитись. Цифровий. Скільки він коштує? Приблизно. Приблизно гривень 560. 600, залежно від... Тобто така ціна коливається? Від, поки що ціна ще не впала. Не впала. Ціна поки що, ну заявлена була нижча ціна, але на жаль, поки що ще ціна не впала. Телевізори, телеприймачі нового покоління, чи є такі, яким вже не потрібен тюнер, він зразу сприймає цифровий сигнал? Чи якісь менші, наприклад, там я, наприклад, чула, що в вигляді флешки, тобто не такий великий, і він значно дешевший, чи правда це? Ну, він майже наполовину дешевший, це називається карта умовного доступу, але вона потрібна для перегляду каналів деяких, але деякі канали є також доступні у вільному доступі. Тобто, якщо у вас є телеприймач із вбудованим тюнером DVB-T2, то ви можете дивитись, наприклад, TV4 і ряд ще деяких телепрограм безкоштовно, а для перегляду інших всеукраїнських телеканалів потрібно ще придбати. Це навіть ті, які мають вставку вже на новішого покоління. Це новішого покоління все. Обов'язково треба ще придбати. Пане Михайло, якими критеріями керувалася Нацрада, вибираючи, хто має бути у цифрі? Чи там керувалися тільки ось ті показники, які ви казали? Чи ще мали бути вони ж різнопланові, певно, мали бути? Які центральні канали пройшли, а які, можливо, не пройшли і чому? Думаю, що держава в цілому визначала, тендер був проведений, і саме ці дві компанії, Стронг і Трімакс, десь якась модифікація, бо в принципі то дві моделі, так? Так, і ще тепер з'явились на ринку Томсон. Ну, навряд чи це легально, я так собі думаю, тому що офіційно було затверджено саме, я думаю, Роман Володимирович підтвердить, це саме цих дві. І. Саме тому було саме ці дві, щоб не було, як кажуть, цих лівих приладів, всяких інших підробок, хоча, в принципі, нас все можливо. У зв'язку з цим було ще, не крім того, що закодовано, то ще було і зашифровано. Подвійний, як кажуть, захист для того, щоб захиститися від підробок. Ну, але... Як бачимо, можна придбати. Я дивуюся, що є ті, які, можливо, може браковані просто-напросто. Це інше питання. Але щоб як самі по собі телетюнери не підходили, то я це важко повірити. Романе Володимировичу, щоб отримати якісний сигнал, ну, скажімо, в Тернополі, наприклад, я живу в долині, і коли була дециметрова антена, я не всі канали бачила. Якщо я тепер підключу тюнер, чи побачу я якісно всі канали, які пропоновані і можуть бачити мої сусіди, які вище живуть? Ну, зона покриття цифровим сигналом, вона значно більша, ніж зона покриття аналоговим сигналом. Але тіньові зони, вони все-таки будуть. Їх потім треба буде технологічно усувати. Це вже буде після того, як будуть запущені всі передавачі, тоді треба буде ставити якісь мікроретранслятори, усувати тіньові зони. Так, як ми їх усували колись в аналоговому телебаченні, так треба буде в цифровому телебаченні. Які канали мають сильніші сигнали, я їх побачу, а які, можливо, ні, чи нема такої? Якраз тут і різниця цифрового телебачення, аналогового телебачення полягає в тому, що раніше потужні компанії, Інтер, там 1+1, вони мали потужні передавачі, 10 кВт, 20 кВт, 50 кВт. А зараз, значить, це і вигода для компаній, що всі компанії транслюються передавачами однієї і тої ж потужності. А за яким принципом добирається тоді? Як ловиться сигнал? Чому один потрапляє, другий ні? Ну, там, де зона покриття є, там сигнал ловиться. Де його немає, він не ловиться. То саме того каналу. Да. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Прошу, питайте. Скажіть, будь ласка, чи достатньо кімнатної антени для тюнера тут, в Тернополі? А, наприклад, в Гущатинському районі потрібна наружна антена? І куди звертатись, якщо тюнер не працює, який отриманий по пільгах? Дякуємо. Прошу. Ну, давайте по порядку, бо кілька запитань. А спочатку про антену, так, Ярослав? Ну, в Тернополі можна скористатись є вітчизняного виробництва антени, кімнатні, активні, тобто які мають вмонтований всередині підсилювач, то можна їх використовувати. Ну, а в Гусятинському районі, я думаю, що все-таки потрібно використовувати зовнішню антенну, таку, як використовували в дециметровому діапазоні. І наступне запитання. Чому не працює тюнер, хто мав би, якщо вдали по пільгах? Хто знає?
куди воно те ж саме, звернутися? Тюнер працює, але прийому сигналу так, немає. Так, прийому сигналу, якщо очевидно, було телевізор щось. Напевно, вам треба проконсультуватися. Знову ж таки, якщо людина приймала сигнал, бачила надзвичайну антенну, чи, скажімо, зовнішню, чи кімнатну, то вона зараз також буде мати. Угу. А якщо такого доступу, то це чудо не трапиться. І якщо не було прийому, то і тюнер не допоможе, і сигналу не буде, і картинки не буде. Я так розумію. Ну, мабуть. Шановні глядачі, це програма «Знати більше». Говоримо про цифрове телебачення. 43-39-00. Телефон студії прямого ефіру. Ставте свої запитання до фахівців, які є нашими гостями. Також беріть участь в інтерактивному опитуванні. Запитання зараз з'явилося. ТВ4 я дивлюся у цифрі. Ще ні. І що таке? Що таке загалом цифра? Можливо, є такі люди, які цього не знають. Якщо не знаєте, телефонуйте 43-39-00. Ми готові вам розповісти. Чи треба платити за перегляд телепрограм у цифровому форматі, пане Михайло? Ні, всі українські, це якраз українські телеканали, які додалися до тих, які були в ефірному способі поширення наземному, у нас безплатні, безкоштовні. Угу. Як почати користуватися і скільки це коштує? Ну, ми вже, власне, про скільки це коштує говорили. Як почати користуватися? Треба піти в магазин? Який магазин побутової техніки? Побутової техніки, супермаркет електроніки, придбати. Консультація попередня потрібна, чи, власне, в магазині дадуть консультацію? Ну, я думаю, що продавці-консультанти вже готові дати будь-які відповіді на запитання, які цікавлять людей. Тобто вони кваліфіковано вам дадуть поради і допоможуть вам у виборі. Припрошую, треба сказати, що в принципі в цифровому стандарті мовлення почалося десь, мабуть, з листопада 11-го року, так? Так що це вже майже півтора року. Питання накопичилися і відповіді, відповідно, тих фахівців, які вже в мережі торговій здійснюють продаж і реалізацію. Так що, думаю, можуть вони дати компетентну відповідь. Угу. Якщо вдома, це вже наші глядачі запитують, якщо вдома кілька телевізорів, чи можна їх дивитись від одного тюнера? На жаль, не можна. До кожного телевізора треба свій тюнер. Скільки телевізорів, стільки тюнерів. На одному телевізорі можна буде одночасно дивитися і кабельне телебачення, і цифрове, якщо є таке бажання. Звичайно, без проблем. Можна. Для того ми платимо окремо за кабельне, так? Так. І, власне... І платимо за тюнер, якщо ми його купуємо. За тюнер і дивимося у цьому форматі. Добре, які телеканали тепер можуть бачити мешканці області? Повернемося до цього запитання ще. Ви казали по окраїнах. Так, ми бачимо в окраїнах області, місцеві канали бачать трохи інші, так? Скажімо, Івано-Франківський, Рівненський. Ну, можливо, що так. В принципі, наскільки зона поширення сигналу цього, але це мінімально, я думаю. А в основному це той перелік сталий. По-перше, хочете перелік каналів, які, в принципі, зараз в цих мультиплексах нас, так? І глядачі наші так, хочуть. Так, будь ласка, розкажіть, варто їм звільнити. Ми до цього часу, і до цього часу маємо 15 каналів, які здійснюють стандарти в аналоговому стандарті здійснюють мовлення. Ну, і плюс, давайте спробуємо разом. Ентерфільм, MTV Україна. Ви можете коротенько розказати, от якого напрямку цей канал? Бо, наприклад, мені не складнувато, всі... чесно складнувато, скажу, складнувато, поки що будемо говорити про те, що можна прийняти той канал, так. А вже згодом будемо про програмне наповнення і характер, і настрій того чи іншого каналу, чи програми, точніше. Кіноточка, Піксель, дитячий, Піксель дитячий, зрозуміло, Хокей, зрозуміло, НЛО, зрозуміло, Стар ТВ, Погода, Голдбері, банківське телебачення БТБ, Вінтаж, Ескулап, ну і відповідно, ТВ4 і ТТБ. Оці канали, які зараз є в мультиплексі і в Тернополі, і в інших населених пунктах, де є вежі відповідні і передавачі цифрового телебачення. Угу. Скажіть, будь ласка, в межах області, коли ми говорили про те, що, наприклад, глядачі задають запитання, якщо це область, яка знаходиться на межі країн, тобто Львівська область на межі Польщі, і з Росією були запитання про те, чи російські канали сприйматимуть, скажімо, якась межуюча область України, чи сприйматимуть? Ну, звичайно, сприйматимуть. Так, як сприймали аналоговий сигнал, так само будуть сприймати і цифровий сигнал. Ну, хоча кожна країна старається формувати своє покриття так, щоб не переходити на території інших країн, тому що це може викликати штрафні санкції. Є ж відповідне міжнародне погодження, так, правда? Так, є міжнародні погодження. Женева
2006. Так. Там все розписано, де, що, які потужності, які частоти. Щоб не було завадки. Ну, просто так ти не зайдеш на чужий. Просто так. Я думаю, що спеціаліст краще скаже, а я так думаю, що в першу чергу врахується, оскільки передавач з однієї території, з однієї держави, з іншої, щоб не було завад один одному. Угу. І ну, завади свій... тут виключені, тому що всі частоти погоджені. Так я кажу про це погодження, яке якраз і передбачає, щоб не було особливого покриття там на іншій території. Тобто це захищено. Так. Так, угу. Так, в принципі, так по теорії. Ми маємо глядача на зв'язку. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Прошу ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати, чи інвалідам буде знижка на тюнера? Тобто інваліди, я так розумію, ті, які не отримали тюнери за пільгами, так? Чи будуть чи передбачено це державою якісь інші? Дуже болюче питання. Вже і до мене зверталися недавно. От не чули інформації, хоча, в принципі, афішувалося, рекламувалося це забезпечення і потреба подання заяв для пільговиків тривалий час, кілька місяців. Тим не менше, залишилися люди, які десь не почули, які не знають. Мені здається, що тою постановою Кабінету міністрів чітко було визначено, хто має право і хто встиг маючи право встиг до 1 листопада 2011 року подати заяву, той отримає не за знижками, а безкоштовно. Інших варіантів пільг і знижок наразі не передбачено. Можливо, в майбутньому поки що такої інформації немає. Угу. Скажіть, 13-й рік Україна зобов'язана, ну, 15-й рік ми фактично зобов'язалися, якщо до 13-го року багато людей, яких я зустрічаю, вони кажуть, ну навіщо мені це цифрове мовлення, не буду я до нього підключатися, і ще багато такої роз'яснення роботи не проведено. Ярослав, я хочу від тебе почути, що буде із телебаченням для тих, хто вже усі перейдуть в цифру, а вони от не перейдуть, що станеться? Ну, одного ранку вони прокинуться, вімкнуть свій телеприймач і побачить там просто відсутність сигналу. Угу. Сьогодні ще одне запитання задають. У нас є альтернатива, це супутникове телебачення, яке здатне сприймати багато каналів. Чи не бачите ви такої потужної альтернативи, чи не перейдуть на супутник? І чи є якісь застереження, що не варто цього робити? Ну, важко сказати, є ще кабельне телебачення. Про кабельне ми врали. Кожне це самостійний спосіб передачі сигналу, формування програм. Так що це, ну скажімо так, можливо, конкурентні суб'єкти, але кожен має свою нішу і займається нею. Хтось трошечки перетягує кудок на себе. Ну, сьогодні ще кажуть, що, можливо, вони стануть всі платними, і тому не варто цього робити. От така платними хто? Супутникові канали. Чи закодують, і всього на все це буде. Вони і мали би бути платними. Вони, якщо це не піратство, то, звичайно, повинні побувати відповідну картку доступу і не скаржитися, що там футбол не показують найцікавіше, чи ще щось. Мені здається, що з часом і це буде. Однозначно. Пане Романе, хочу вас запитати, чи є населені пункти, де взагалі не приймається цифровий сигнал? І чи приймався у цих, скажімо, там селах, містах аналоговий сигнал, той, який ми бачили досі? Ну, на жаль, є. Ну, вивчення зони покриття цифровим сигналом проводиться провайдером цифрового телебачення, самою компанією «Зонбут». Ми не можемо вивчати покриття компанії, яка нам не належить. Угу. Оскільки вони є провайдери, вони мають свої зобов'язання, і вони їх стараються виконувати. Ну, на сьогоднішній день саме гірше покриття йде, власне кажучи, на півдні нашої області. Там, де складний рельєф, там покриття ще досить слабке, там його треба буде розвивати. В межах України чи маєте такі відомості, де погане покриття? Ну, не маємо. Такі відомості має провайдер. Тобто ви не знаєте такої інформації? Я можу сказати, наскільки мені відомо, от в Хмельницькій області кажуть 50% покриття, в Чернівецькій ще менше. Угу. Не можу сказати, що це офіційна цифра, чимось підтверджена, але отака інформація є. Ну, власне кажучи, на сьогоднішній день є ситуація яка? Чим кращий рельєф області, тим більше зона покриття. Так. Гори стають на завадах, гори, так? Що є гориста місцевість? У нас є глядач, добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Алло? Я слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене запитання. У мене батько чорнобилець, я хотів запитати, чи чорнобильцям положено безкоштовне Т2 чи ні?
У нас сьогодні, власне, нема тих людей, які можуть відповісти на це запитання. Ну, ні, ну, чи ви чули щось? Ну, йшлося, як такого так. поняття, що чорнобилець, в тій постанові Кабінету міністрів не було. Це були інваліди, це були люди, які отримали субсидії, люди, які в сім'ї, якої є дитина-інвалід, і вони нею опікуються, але інших категорій не було, на жаль. І, в принципі, знову ж таки, питання чи дата, термін подання заяв на отримання безкоштовного тюнера закінчився 1 липня 2011 року. Тобто активніше. Ми, власне, робили сюжети. Ну, напевно, знову ж таки, я також, як і багато інших людей, бо багато звертаються, вкликаю сподівання, що, можливо, щось буде переглянуто. Але в першу чергу, мабуть, повинні забезпечити тих, хто подав заяву, хто мав законне право відповідно до тієї постанови отримати безкоштовний тюнер. Пане Романе, цифра і світ. От ви кажете, щось покрито, що не буде, і ми будемо працювати. Як інші країни вирішували ці проблеми покриття? І які сьогодні, от ви кажете, ми там на рівні Англії, а загалом світ в чому мовить і як це виглядає? Ну, що найякісніше? Багато країн, допустимо, Сполучені Штати вже взагалі відмовилися від аналогового сигналу. В Англії його теж немає. В Європі поки що існує і аналоги телебачення, і цифрове телебачення. При цьому цифрове телебачення існує в двох стандартах, і DVB-T, і DVB-T2. Іде поступовий перехід від стандарту DVB-T до стандарту DVB-T2. Ну, ці переходи, що вони дають? Вони дають можливість на одній частоті транслювати більше програм. Якщо там в стандарті DVB-T можна транслювати 5 програм на одній частоті, то тут 10. Тобто, такого прикладу, як в Україні, що зразу перейшли на саму високотехнологічний стандарт, такого в Європі такого немає. Там і все йде поступово, і довший час. Це приємно, тим більше, що, здається, традиція в нас все доганяти, так. І не доганяти. Ну, на жаль, ми тут не доганяємо, ми, на жаль, тут перегнали всіх. Ми тут пішли вперед всієї Європи. Так. Я знаю, можливо, чи може ви спростуєте цю інформацію, що Америка зробила, ну, своїм шляхом пішла, коли переходила на цифрове мовлення, вони відмовилися від попередніх телеприймачів, закупили нові, ніяких тюнерів, приспособлень, якими українці вирізняються, власне, вони цього не впроваджували. В них була можливість, там, час, термін, коли це треба було впровадити. Чи насправді це так, чи відомо вам щось? Ну, у багатих своїх працює. Ну, звичайно, краще. По-моєму, цифра 900 мільйонів доларів для забезпечення малозабезпечених також про щось говорить, і то, мені здається, що вони продовжили термін вимкнення аналогового сигналу. Продовжили, але тим не менше вони хотіли задати. Ну, якщо на Україні на сьогоднішній день, будемо казати, парк глядачів складає 17 мільйонів телевізорів, то на сьогоднішній день, так, по офіційній статистиці, придбано 2,5 мільйона тюнерів. Тобто 2,5 мільйона телеглядачів вже можуть дивитися програми в цифровому стандарті. Це менше, ніж 20% поки що, напевно, десь 15%. Ну, менше, так. Чи відомо вам, чи вже виробляються такі приймачі нового покоління, до яких ніяких тюнерів жодних не треба, чи вони вже є на ринку і в наших магазинах, зокрема? Ну, на жаль, які б вони не вироблялися, все вони все рівно мусять одержувати картку доступу компанії Zonebut, оскільки сигнал закодований. Так що навіть якщо ми купляємо телевізор і він має стандарт DVB-T2, то все рівно потрібна картка доступу для того, щоб дивитися програми компанії Zonebut. Картка доступу – це не тюнер, це менше, я так розумію. Воно дешевше. І дешевше. Коштує, тобто, якщо купив вже нового покоління, так, то, власне, чи варто ще, от, якщо хтось там ще вагається, чи купувати телевізор, чи варто йому ще почекати, дочекатися того, що вже ніякого нічого не треба. Ну, я думаю, що світові виробники телевізорів навряд чи будуть спеціально для України переходити на стандарт Zonebut. Тобто, все, я думаю, що така картина буде зберігатися і надалі. Треба буде купляти картку доступу для того, щоб дивитися програми. Своїх приймачів, я так розумію, Україна не виробляє. Не виробляє. Взагалі Львів робить зараз передавачі. Розробки були. Такі от. Ну, повертаються, власне, тому що, ну, був в них свій бренд в радянські часи, так, правда ж? Так. Повертається до цього. Багато глядачів, багато молоді, власне, останнім часом не купують телевізорів. Вони все, що їм потрібно побачити, вони бачать в інтернеті, онлайн, різні сайти, веб-сайти забезпечують це. Чи можна дивитися цифрове телебачення у комп'ютері, підключити тюнер до комп'ютера і дивитися, власне, як телевізор?
запитуються глядачі. Що для цього потрібно? Чи кожен комп'ютер відповідає таким стандартам? Ну, кожен новітній комп'ютер в змозі впоратись з такими завданнями. Можна, це немає нічого, ніяких проблем. Я хочу повернутися, пане Михайле, до вас. Я знаю, що ви повернулися з Івано-Франківська, і у вас дуже багато всякої інформації різної. Що нового загалом чекає Україну в телерадіопросторі? Я вам надаю такий довший монолог. Будь ласка, розкажіть, дякую, що нам чекає. Дякую. Оскільки нарада була присвячена в першу чергу особливостям переходу на цифрове мовлення, то якраз оскільки тих основних моментів, більшість з яких я вже згадав, це насичення ринку телетюнерами, забезпечення населення перетворюючим сигналу з аналогового на цифровий. Крім того, це ліцензування тих вільних місць в мультиплексах. І ще одне питання. Така специфіка є, що ті, хто користується кабельним телебаченням, може, вони і не поспішають переходити на купувати той телетюнер, але вони хочуть бачити ці цифрові сигнали. Законом України про телебачення і радіомовлення передбачена стаття 39, що провайдер програмної послуги або той же кабельна організація зобов'язана надати всім своїм користувачам, всім абонентам можливість приймати отой наземний ефірний сигнал, який є на території діяльності, на території прийому головної станції оцього провайдера. На жаль, в нашій області трошечки труднувато йде. Я от був на нараді, мені не дуже приємно було. З трудом все-таки в цілому по Україні цей процес рухається, бо коли було 15, оця універсальна програмна послуга, так звана, яку кожен провайдер зобов'язаний надати кожному абонентові. Так от ці всі ефірні сигнали і програми, які були в нас, вони були у кожного. Хто, звичайно, якщо в Гусятині, там вони не могли приймати, там було тільки 4. Так. Для кожного населеного пункту було конкретно визначено ті сигнали, які він зобов'язаний прийняти і подати людям безкоштовно. Так. А зараз технічна проблема, ну і кошти, звичайно, це розширити ту універсальну програмну послугу до 32 програм. І от поки що заминка, особливо в нас, тяжко. Але буду проводити нараду десь, мабуть, через тиждень. І знов переконати, що наразі всі розуміють, складно, проблемно, але є закон, і ми мусимо його виконувати, хочемо того чи не хочемо. То ми так і цифрового, бо я перепрошую, я вас перерву на хвилинку, бо в нас є глядач на зв'язку, ми продовжуємо, повернемося, звичайно, до того, що ми говорили. Будь ласка, ваше запитання. Говоріть, будь ласка, у нас дуже мало часу. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати таке запитання. Ми вже дивимося телебачення у цифровому форматі, але в денний час всі канали гарно можна дивитися. А в вечірній час багато каналів пропадає сигнал. Наприклад, такі як 2+2, Мега, Погода, Піксель. В чому причина? Угу. Пане Романе, ви очевидно знаєте. А де ви живете? Ну, на жаль, немає зворотнього зв'язку вже. В Козовій, так? В Козовій. Угу. Ну, важко сказати. Для телевізійного сигналу і день, і ніч по прохідності однакові. І не залежить від того, що більше глядачів також, напевно, вечірні. Чому пропадає? І, власне, ну, от я сьогодні, готуючись до програми, відгуки прочитала, і вони розказують про те, що глядачі, користувачі сайтів розказують про те, що справді сигнал пропадає. Значить, я можу в такому випадку порадити поставити зовнішню антенну. Тобто це від антени все треба залежить? Так, шукати варіанти. Да. Зовнішню антенну, підвищиться рівень сигналу, і ресівер буде працювати стабільно. Угу. Я продовжу, постараюся так, компактно. Так от, кажуть, закон є, його треба виконувати, і мова йде про те, що сучасний закон про телебачення і радіомовлення вже в суперечність вступає з новими віяннями, в тому числі з розширенням цієї універсальної програмної послуги, бо по-різному розуміють, різні підходи є. Але є нові медіа, якраз про них також ще одна тема була цієї нашої наради, це нові медіа, їх ліцензування, їх впровадження. Ринок зростає дуже швидко, IPTV, OTT, так що це також своєрідна конкуренція для телебачення і супутникового, і кабельного, і цифрового ефірного. Але тим не менше, знову ж таки, це є звичайна, звична річ, життя йде вперед, є щось нове, яке просто його не зупиниш. Mm-hmm.
Ну і третє, чого б я хотів торкнутися, це дитяче мовлення. А можна ще до попереднього, будь ласка, бо так мені просто до цього. Є багато телеканалів, які мовили в аналоговому мовленні, не отримали ліцензії цифрової. Чи знаєте ви їх майбутнє, куди вони далі підуть, чи закриються, чи яким чином буде? Власне, я про нові медіа і про те, чи підуть вони в інтернет, чи вже вам щось відомо? Невідомо наразі зовсім. Є ті, хто виграв, є конкретно визначена кількість мультиплексів. Мабуть, ще не всі мультиплекси задіяні, але це вже буде наступний етап, як казав Роман Володимирович. Можливо, розраховую, сподіваюся, у всякому разі ми не чуємо особливих заяв зараз, уже коли трішечки, як кажуть, цей шум стих, про те, що хтось хотів би, що хтось має величезну потребу і бажання залишитися в цифровій сфері, ну але... Ви, напевно, хотіли доповнити. Якщо ні, то я тоді... Так, пане Романе? Ні, ну, хотіли? Власне, тут доповняти більше нічого. Так, правда. Бо це справа правда, майбутнього. Бо каналів, я кажу, програм дуже багато, але, тим не менш, якось наразі обмежилося тими 32. Ну, може більше їх є, бо значно більше, тому що в кожній області є місцеві канали, які по-різному називаються, інша, і різна програмна концепція. Але, ще раз вертаючись, хотів би сказати, знову ж таки, що потреба оновлення законодавства. І зараз йде робота не над новою редакцією, а над новим законом про телебачення і радіомовлення, який буде відповідати вимогам сучасного моменту. І навіть він, мабуть, і називатися буде по-інакшому. Не закон про телебачення і радіомовлення, а закон про аудіовізуальні засоби масової інформації, і це буде десь, мабуть, ширш. Так, мабуть, десь в 2014 році настане пора його приймати, готуються. Mm-hmm. Ну і ще одне питання, це дитяче мовлення. Скрізь ми говоримо, Національна рада взяла за один із своїх пріоритетів, це турбота про дитяче мовлення. Працює міжвідомча група робоча, яка розробляє і візуальні позначки, яка напрацювання до проекту положення про дитяче мовлення, і я прошу всіх, хто може, на сайті Національної ради є проект положення про дитяче мовлення, також включитися в обговорення свої пропозиції, бо виявляється, що за статистикою десь понад 70% батьків в Україні стривожені, зацікавлені в тому, щоб все-таки якось регулювати мовлення для дітей і час мовлення, і обсяги мовлення, і які наповнення. Реалії? На що спираєтеся, власне? Йде в першу чергу мова про маркування телепрограм, вже розроблено і десь зупинилися ця група робоча на 12 позначках. Угу. Когось тривожило з телевізійників, чи правда, що з 13-го року вже треба буде ці позначки встановлювати? Національна рада каже так, з червня цього року, 13-го, буде запущено пілотний проект випробування, так зване, через обласні державні телерадіокомпанії. І то не всі, а десь окремі будуть вибрані. Будуть призначені відповідні люди, які будуть займатися опитуванням населення щодо тієї чи іншої позначки, які будуть самі визначати, яка позначка до якого телевізійного продукту буде належати. Тому я вважаю, що життя йде вперед. Але якщо ми думаємо про перспективу на завтра, післязавтра, ми повинні думати про дитину, яка виростає сьогодні і завтра буде дорослою. Наші канали стали більшість каналів комерційні. І, власне, вони показують те, на чому заробляють гроші. Дитячі програми грошей не приносять. Чи є якась вимога Нацради про те, що вони мають бути, бо діти у нас є, вони ростуть і, власне, мають отримувати. Ви знаєте, поки що не так вимога, як пропозиції, побажання. Якщо у вас є певна кількість, скажімо, мовлення для дітей свого, то ви будете мати 30% знижки ліцензійного збору. І я думаю, що це немала знижка при тих теперішніх розмірах ліцензійного збору. І тому просто треба. А оскільки, я думаю, що ви навіть можете претендувати на таке, оскільки у вас багато дитячого мовлення, тим більше власного мовлення, ще трішечки. У нас багато дітей-глядачів, бо ми сімейний канал. Правда. Інтерактивне опитування проводилось упродовж програми ТВ4. Я дивлюсь вже у цифрі, так говорить, так нам відповіло. Це 21%, ні, 50%, і 29% сказали про те, що вони не знають, що таке цифра. Я прошу запитати, не стежила, на початку програми цей відсоток який був? Менший чи більший? Я сподіваюся, що нам вдалося переконати, 250 людей взяли участь в інтерактивному опитуванні. Я сподіваюся, що нам вдалося трохи розказати людям, власне, це було наше завдання у програмі «Знати більше». І ми ще будемо проводити такі програми, щоб пояснити людям, як вони мають входити в нову еру. Буквально
по кілька слів про те, що ви хочете побажати глядачам, пане Михайле? Глядачам хочу побажати побільше гарних програм, бо якість – це добре, це необхідність, це елементарно, але щоб ті передачі були наповнені добротою, світлими почуттями, доброю наукою, були насамперед приємні для дорослого і для дитини. Перегляду, дякую, бо телебачення має виховувати. Пане Романе, що побажаєте? Я приєднуюся до тих побажань, які прозвучали з уст пана Зубика. А додати хочу тільки те, що хочу побажати всім щастя, здоров'я, всього найкращого в житті. А телебачення в нас формується, всі будуть бачити в цифрі, всі будуть бачити якісні. І, власне, ви до цього докладетесь. Да. Дякую, Ярославе. Ну, я хочу подякувати телеглядачам, які дивляться наш телеканал, залишаються з нами. Приємно, що телефонують, цікавляться. Дякую вам, шановні гості, що ви прийшли на нашу програму. Дякую вам, шановні глядачі. І пропоную вам дивіться нас у суперякості, так як і інші канали. На все добре. Побачення.